Зараз Верховна Рада має менше 3 місяців, щоб зупинити чергову грабіжницьку схему Клюєва. Того Клюєва і Андрія, і Сергія, в принципі, навіть 2 Клюєвів, які зараз знаходяться в розшуку. Справа в тому, що 1 січня 2017 року в нас запрацює новий зелений тариф для відомої сонячної генерації Клюєвих. І цей новий зелений тариф для Клюєвів буде навіть більше, ніж в часи Януковича. Якщо говорити в цифрах, це втрата для енергоринку 1,8 мільярдів в рік. В наступному році, ще в наступному році, ще через рік. І так найближчі 20 років, якщо Верховна Рада зараз не заблокує новий зелений тариф для Клюєва. Зауважу, до речі, що це кошти, які будуть витягатися навіть не з державного бюджету, а з кишень простих громадян, які платять за електроенергію. Також зауважу, що якщо говорити про цифри, це більше, ніж 15 гривень за кіловат енергії за годину. Тобто мова йде просто про скажений зелений тариф в 4, а то і навіть в 5 разів більше, ніж в країнах Європи, які плекають альтернативну енергетику. Тому Верховна Рада має всього лише менше, ніж 3 місяці, щоб зупинити цей пограбунок громадян України. Для цього треба прийняти відповідні зміни до законопроекту, які накладають мораторій на підвищення тарифу для підприємств Клюєва. Але величезне лобі зараз у Верховній Раді працює на те, щоб не відбулося зменшення тарифів для сонячних електростанцій Клюєва, щоб з 1 січня він отримав навіть більше, ніж часи Януковича. Я скажу, що це лобі не тільки з опозиції, не тільки з опозиційного блоку, не тільки з тих фракцій, депутати, яких вийшли з партії регіонів. Насправді величезне лобі працює і в тих фракціях, які вибралися в цю Верховну Раду на темі, щоб повернути награбований режимом Януковича в державний бюджет. Зокрема, зауважу, чому це відбувається. Підвищення тарифів для Клюєва з 1 січня 2017 року хитро, шахрайсько провела, пролобіювала така собі юридична компанія «Арцінгер». Ця компанія «Арцінгер» ще в часи Януковича розробляла тарифи для Клюєва і вже після Майдану так само захищала інтереси його компанії в українських судах. Тобто офіційно компанії Клюєва – клієнти юридичної фірми «Арцінгер». Юридична фірма «Арцінгер» має величезні впливи на цілий перелік псевдоєвропейських, псевдоантикорупційних, псевдореформаторських організацій і депутатів, які себе так називають. І я зауважу, що, зокрема, керуючий партнер Арцінгера Тимур Бондарєв зараз входить в правління Transparency International, яка фактично є агентом впливу на цілу мережу громадських організацій, ЗМІ, депутатів Верховної Ради. І, зокрема, з цієї сторони зараз буде організоване шалене лобіювання надвисоких тарифів Клюєва. Знов-таки, зауважу, більших, ніж в часи Януковича. Тому в нас є дуже мало часу, нам дуже важко, але ці от кілька місяців, які нам залишились, ми повинні цього не допустити. В новий рік Україна повинна війти хоча б з тими тарифами для Клюєва, які були останні 2 роки, а вони були понижені порівняно з часами Януковича в 2 рази.